Проросійські бойовики незаконно перебувають на ділянках розведення сил. Звіт ОБСЄ. Хуртовини та рясні опади. На Україну суне холодний циклон. Штучне полярне сяйво. У Копенгагені розпочався лютневий фестиваль світла. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. І почнемо новинами зі сходу України. Двох українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Російські найманці 12 разів порушили режим тиші. Противник обстрілював позиції армійців і заборонених мінометів у районі Оріхового та Новотошківського на Луганщині. Нарешті ділянок найманці вели вогонь із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, кулеметів та іншої стрілецької зброї. Проросійські бойовики й досі незаконно перебувають на ділянках розведення сил у районах Станиць Луганської та Золотого. Про це йдеться у звіті ОБСЄ. За інформацією спостерігачів, найманці одягають нарукавні пов'язки з написом СЦКК і проходять до передових позицій. Представники місії також укотре зауважили, що не мають доступу до багатьох ділянок в ОРДЛО. Прокуратура Нідерландів висунула обвинувачення чотирьом фігурантам справи щодо катастрофи MH17 на Донбасі у липні 2014-го. Нагадаю, у червні 2019 року спільна слідча група у справі про катастрофу малайзійського «Боїнг» оголосила імена чотирьох підозрюваних. Це троє громадян РФ, колишній ватажок так званої розвідки ДНР Сергій Дубинський, колишній псевдоміністр оборони ДНР Ігор Гіркін, позивний «Стрілков», причетний до перевезення «Бука», підполковник російських ВДВ Олег Пулатов та українець Леонід Харченко, позивний «Крот». Суд у цій справі почнеться 9 березня. Він відбудеться у судовому комплексі «Скіп-Холл» за 50 кілометрів від Гаги. Сьогодні відбудуться судові засідання щодо продовження запобіжного заходу трьом підозрюваними у справі вбивства журналіста Павла Шеремета – Андрієві Антоненку, Юлії Кузьменко та Яні Дугар. Раніше в офісі генпрокурора повідомили, що термін досудового слідства продовжили до квітня цього року. Доти планують провести додаткові експертизи і допити. Нагадаю, днями генпрокурор Руслан Рябошапка заявив, що у слідства недостатньо доказів для передачі цієї справи до суду. Верховна Рада 9-го скликання відкрила свою третю сесію. Насамперед, обранці схвалили першу кадрову зміну в уряді – звільнення Альони Бабак з посади міністра розвитку громад і територій. І призначення на цю посаду Дениса Шмигаля, який також стане одним з віце-прем'єрів. Обидва проєкти представив прем'єр Олексій Гончарук. І сьогодні ж у парламенті планують розглянути цілий ряд законодавчих ініціатив про внесення змін до Конституції. Зокрема, про зменшення кількості депутатів та закріплення пропорційної виборчої системи. Крім того, серед питань порядку денного цієї сесії – відкриття ринку землі, гральний бізнес і зміни до Трудового кодексу. Я хочу вас всіх, вам всім подякувати за те, що ми багато чого змогли зробити. Це і зняття депутатської недоторканності, це і повернення відповідальності за незаконне збагачення. Також ми прибрали багато схем, які містили в собі теж корупцію. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо зберегти той ефективний темп, але збільшити якість нашої роботи. У двох пацієнтів, яких шпиталізували у Олександрівську лікарню столиці, підозру на коронавірус не підтвердили. Про це повідомили в Мінохорони здоров'я. Також підхоплено підозру, що у трьох людей, які повернулися з Китаю, їм встановлено діагноз аденовірусна інфекція. Нагадаю, 1 лютого до пункту обстежень в аеропорту Бориспіль звернулися двоє пасажирів щодо підозри на захворювання коронавірусом. За результатами досліджень встановлено діагноз ГРВІ. У міністерстві запевнили, що моніторить епідемічну ситуацію. На 4 лютого в Україні жодного підтвердженого лабораторного випадку нової коронавірусної інфекції не зареєстровано. Тим часом у Китаї від коронавірусу померли вже 425 людей. Загальна кількість хворих сягнула більше 20 тисяч. Водночас понад 600 пацієнтів одужало, їх виписали з лікарень. В Ухані, на додачу до двох медзакладів, зведених спеціально для лікування хворих на коронавірус, додаткові
1000 ліжок розмістять на території місцевого стадіону та міжнародного конференц-центру. У японському порту Якогамі помістили на карантин круїзний лайнер з понад 3,5 тисячами людей на облавку. Річ у тому, що у пасажира, який напередодні зійшов із трапа судна, виявили китайський коронавірус. Корабель пробуде в порту, допоки медики не визначать, чи є ще заражені на лайнері. На карантин на острові Різдва помістили і більше 240 австралійців, яких напередодні евакуювали з провінції Хубей. Глава австралійського МОЗу заявив, відпустять людей додому тільки за 2 тижні. Такий максимальний інкубаційний період китайського вірусу. Ми перевірили усіх наших громадян. Попередньо заражених на коронавірус не виявлено. Утім, нам доведеться ізолювати цих людей ще на 2 тижні, щоб остаточно переконатися. Я розумію, як важко цим людям, але ми не можемо допустити поширення вірусу на континенті. Штормове попередження оголосили в Україні. Суне циклон з холодом та значними опадами. Від сьогодні сильний сніг та вітер огорне західні регіони. Завтра негода дістанеться центральних областей. Потужні хуртовини прогнозують на Дніпропетровщині та Кіровоградщині. У ДСНС закликають водіїв враховувати ускладнення погодних умов при плануванні подорожей. Шкільний протест у Луцьку. Батьки не пускають на навчання майже 500 дітей. Вони обурені, що фізкультурою учням доводиться займатися у підвалі, а в їдальню бігати через двір. Подробиці з'ясовувала Сніжана Сидорук. Теніс чи шашки – тільки ці види спорту доступні на уроках фізкультури учням Луцької школи номер 13. Заняття проходять у підвалі. В нас зараз по програмі йде тема волейбол. Ну, ми не можемо проводити волейбол, навіть на вулиці, коли трошки тепліше, в нас майданчик волейбольний на траві природній, в таку погоду там болото. Стару спортзалу визнали аварійною ще 2 роки тому. Відтоді 500 дітей спортом майже не займаються. Бігають хіба що, коли треба встигнути поїсти. Їдальня за 200 метрів від навчального корпусу. Дощ, сніг, може вітер бути холодний, ніхто може, діти не застібаються. Вітер дмойне, всі мокрі, все вже захворіли. Школу обіцяли добудувати, та за 2 роки нічого не змінилося. Тому батьки не пускають дітей на навчання. Ми просто не бачимо іншого методу, як нам достукати, щоб нас почули. У нас тут школа, дуже велика територія, я думаю, що може вона просто земля комусь цікава, тому ігноруються всі наші попередні звернення. Вчителі на роботу приходять, батьківський протест підтримують. У таких умовах теж втомилися навчати дітей. І батьки, і весь педагогічний колектив, і персонал школи, всі зацікавлені в тому, щоб цю проблему вирішити. Вирішення тут просте, елементарно просте. Треба виділяти кошти і добудовувати корпус. З вимогою добудувати школу батьки пішли в міськраду. У мерії наголошують, проєкт є наразі тільки на папері. За нього місто вже сплатило 500 000 гривень. А от потрібні на будівництво школи 70 мільйонів для Луцька – непідйомна сума. Її вкотре планують просити в держави. Вони добудовуються за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Ми подавали на Державний фонд регіонального розвитку такі документи. Подавали позаминулий раз. Рік тоді подали. Нам сказали, ми на наступний рік, в цьому році, жоден об'єкт з міста Луцька по ДФРР вирішили не фінансувати. У відповідь на батьківський протест чиновники пригрозили взагалі закрити навчальний заклад. А 500 дітей посеред навчального року відправити до інших шкіл. Мене дуже дивує позиція нашої влади закрити школу і дітей, які тут живуть, яким пройти 2-3 хвилинки до школи, возити в інший кінець міста. Про вчителів взагалі тишина. Ніхто не говорить, де мають бути вчителі. Зрештою, на зустрічі у мерії дійшли згоди. Переконати область внести до списку об'єктів, які фінансуються з фонду, Луцьку школу номер 13. Інакше, кажуть батьки, продовжать свій бойкот. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Луцьк. У Чигирині на Черкащині спалахнув скандал через якість харчування у дитячому садочку. Тамтешня кухар протягом 4 місяців фотографувала, чим насправді годують малечу. Водночас керівництво закладу наявність неякісних продуктів заперечує і називає публікацію зведенням особистих рахунків. У ситуації розбирались мої колеги. Ти можеш трохи швидше? Не можу.
Так кухарі Чигиринського дитячого садочку ліплять котлети на обід для малечі. А на цих світлинах те, з чого цей фарш готують. І відео, і фотографії з неякісними продуктами на прохання батьків зробила кухар Ірина Бадрак. Побачене шокувало всіх. Ірина у супроводі батьків прийшла у дитсадок. Зараз заклад на карантині, вона сама на лікарняному через запалення легень. Розповідає, неякісні продукти знімала майже 4 місяці. Разом з колегами не раз зверталася до завідувачки із скаргами. Та марно. Оце на вісах жир, той, що з гуляша одрізаний. Вона прийшла і сказала, що весь жир із м'яса позрізайте, щоб батьки жиру не бачили. Батьки за це платили, тому що в жіночому кіражу воно не йшло. Відповідно до обов'язків, за якість закуплених продуктів має відповідати кумірник дитсадка. Але та заперечує, мовляв, звідки взялися жир замість м'яса та черв'яки у сушці для компотів, не знає. Та на підтвердження показує свіжі, нещодавно завезені харчі. Все змінено. Ні, поміняли. Провели новий тендер. Завідувачка закладу запевняє про неліквідні продукти. Дізналась лише з фотографій кухаря Ірини. Каже, скарг, принаймні письмових, з цього приводу не отримувала. Той був сплошний жирик, ми з нього фрикадельки робили. Ми підійшли, Раїса Іванівна, позвали на кухню, що робить? Я ж не знала, що треба письмове звернення, вибачте. Треба я писала. Обов'язково письмову. Оприлюднені світлини шокували не тільки батьків дітей, а й інспекторів Держпродспоживслужби. Ті запевняють, дитячий садок обов'язково перевірять. Таких норм не може бути. Чому? Це згідно харчової продукції. Нас дітям дозволяється 1 грам сала і 80 грам м'яса яловичини. Щоправда, довести за фотографіями порушення норм харчування інспекції навряд чи вдасться. А от батькам і доводити нічого не треба. Вони запевняють, це вже не перший скандал через харчування у їхньому дитсадку. Після цього скандалу місяць часу починається дуже гарна їжа, контрольні порції стоять, заходьте, пробуйте і так далі. Потім проходить час, все втихло і починається те саме, що було. Та цього разу розголос дійшов і до місцевого відділу освіти. Там пообіцяли провести службове розслідування і в найкоротші терміни його результати оприлюднити. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Смерть за контент. Двоє блогерів загинули в одній із покинутих шахт у Кривому Розі. Понад 6 годин знадобилося рятувальникам, щоб розшукати та підняти на поверхню тіла загиблих. Усі подробиці нещасного випадку з'ясовувала Олена Мендалюк. Близько півночі п'ятеро чоловіків заради екстремального відео вирішили ризикнути життям. Двоє за допомогою альпіністського спорядження почали спускатися вентиляційним стволом покинутої шахти. На висоті близько 550 метрів вони зірвалися. И опросили тех, кто с ними принимал участие, проинформировали, что они там вроде бы пытались снимать какой-то блог или фильм. И по непонятной причине, ну или оборвались веревки, или не смогли удержаться, они оборвались и пролетели 500 метров. На глибину цього ствола. Майже 6 годин рятувальникам знадобилося, щоб знайти тіла блогерів та підняти їх на поверхню. Загинули Володимир Танілін і Денис Ткаченко. Наразі їх тіла направлено для проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом, на теперішній час даний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі працівниками поліції з'ясовуються всі обставини даної події. Троє спільників, які не спустилися в шахту, не постраждали. За словами місцевих жителів, залишена копальня не має постійної охорони. Ну, як охороняється? Вона охороняється періодично. Прийшли, посиділи, ну що тут? А тут взагалі-то роблять, отут нашествие на це сооруження. Такі серйозні. Тут цигані налетять, тут рубають все. Місцеві жителі кажуть, це не перший нещасний випадок на цій шахті. За останні кілька років на її території вже загинуло троє людей. Олена Медрюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. У Сирії від обстрілу сил Асада загинуло 5 військовослужбовців турецької армії. Напередодні помер іще один з важкопоранених. Вчора сирійська армія застосувала важку артилерію у провінції Ідліб. На місці загинули 4 турецьких військових, і ще 9 були поранені. У турецькому Міноборони заявили, що сповна скористаються своїм правом на самооборону в разі повторення атак з боку сил Асада.
Арабські країни відкинули мирний план Трампа щодо врегулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту. Заява пролунала на засіданні організації ісламського співробітництва у місті Джидда у Саудівській Аравії. Члени організації назвали план Білого Дому упередженим, бо відстоює інтереси Ізраїлю. Нагадаю, документ, який Трамп представив минулого тижня, передбачає контроль Ізраїлю над Єрусалимом та частиною території на західному березі Йордану, а також роззброєння Хамасу в обмін на фінансову допомогу США. У відповідь на це у палестинській автономії заявили про розірвання відносин з Ізраїлем та США. Усі ці зусилля мають бути спрямовані на досягнення справедливого рішення для палестинського народу, щоб палестинці могли створити власну незалежну державу зі столицею у Східному Єрусалимі відповідно до міжнародного права. У Каліфорнії чоловік відкрив вогонь по пасажирах автобуса. Одна людина загинула, п'ятеро поранені. Автобус прямував із Лос-Анджелеса до Сан-Франциско. Всередині перебували 40 пасажирів. Після стрілянини зловмисник кинув зброю та вийшов з транспорту. Його невдовзі затримала поліція. Чому так вчинив, поки невідомо. Про злочин повідомив один із пасажирів. Наразі стрільця затримали. Ми з'ясовуємо всі обставини інциденту. Усім пораненим надали медичну допомогу. Я пропрацював в поліції вже 25 років і таке бачив вперше. В Японії прокинувся вулкан Сіндаке на півдні країни. Унаслідок виверження над вершиною здійнявся 7-кілометровий стовп диму, а кам'яні брили розліталися у радіусі 600 метрів. На острові розташовані кілька лікувальних пансіонатів. Ніхто не постраждав, проте влада попередила про небезпеку наближення до розпеченої гори. Гірськолижний курорт Пейо першим в Італії відмовився від пластику. Там заборонили використовувати одноразовий посуд, тарілки, ложки, соломинки та пакети для кетчупу. Квитки також замінили на паперові. Адміністрація впевнена, навіть таке обмеження – це суттєвий крок у подолання забруднення. Адже щороку на альпійському курорті відпочивають близько 150 тисяч туристів і залишають після себе тонни пластикових відходів. Ми все змінили, починаючи з невеликих предметів, пластикові пляшки, соломки, одноразовий посуд. Тепер у нас все це лише з різних альтернативних матеріалів. Приміром, целюлозна пластмаса, картон або інші речовини, які не шкодять довкіллю. Грандіозний фестиваль світла відбувається нині у столиці Данії. Арт-об'єкти можна спостерігати по всьому місту у кольоровому світлі. Десятки будівель. Як Копенгаген приймає туристів та що стало перчинкою цьогорічного яскравого шоу? Дивіться далі в сюжеті. Із настанням сутінок у похмурому Копенгагені можна побачити невластиве йому явище – полярне сяйво. Утім, неприродного походження. Його імітували за допомогою лазерів і диму з нагоди лютневого фестивалю світла. Організатори дійства кажуть, влаштовують шоу, аби підняти жителям і туристам настрій у темну пору року. У лютому у Копенгагені сутеніє уже десь о 5 вечора за місцевим часом. Люди стають похмурими, не хочуть виходити з осель. Тож ми вирішили зробити наше місто світлим та подарувати його мешканцям яскраві враження. Прикрасити Копенгаген запросили митців з усього світу. Вони створили понад 40 арт-інсталяцій у різних куточках міста. Освітлили фонтани, фасади готелів, адмінбудівлі та пам'ятники. Утім, найголовніше дійство відбувається у місцевому парку Тіволі. Там розташували прожектор, який б'є світло майже через усе місто. Його промінь – 4 кілометри завдовжки. Місцеві жителі подейкують, у цю пору року столицю Данії видно навіть з космосу. Завдяки яскравому світловому дійству гостей міста більше на 20%, ніж зазвичай у цієї пори року. Тож задля безпеки частково обмежили рух автомобілів, а за порядком стежать посилені патрулі поліції. Це так приємно. Я почуваюся маленькою дитиною. Друзі порадили мені відвідати цей фестиваль. Вони їздили минулого року. Але побачити це на власні очі – це просто прекрасно. Ти зовсім забуваєш про холод. Щойно я сюди потрапила, на душі стало так чудово. Це створює дуже затишні та сімейні відчуття у жителів.
Грандіозне шоу освітлюватиме вулиці Копенгагена до 24 лютого. Торік фестиваль відвідали більше 200 тисяч людей. Цього року організатори очікують удвічі більше. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». У Парижі виставили на аукціон «Моналізу». Та не оригінал, а пано, зроблене з панелей кубика Рубика. Робота французького стріт-арт-художника Енвадера містить 330 блоків відомої головоломки. Щоправда, славнозвісна усмішка Джаконди не така рівна, як на полотні Да Вінчі, і кольори значно яскравіші. Але культове обличчя цілком впізнаване. За цей лот організатори сподіваються вторгувати щонайменше 150 тисяч євро. Вам не обов'язково розумітися на мистецтві, щоб упізнати Монну Лізу. Тут автор пов'язує субкультуру з мистецтвом класичного живопису. Оригінал та ця робота французького художника є свідченнями своєї епохи. Маю сказати, що «Інвадер» продовжує у тому ж дусі. У Лондоні вручили премії Британської академії кіно і телевізійних мистецтв «Бафта». Лідером за кількістю нагород стала історична драма «1917» режисера Сема Мендеса. У неї 7 з 9 можливих статуеток, зокрема за найкращий фільм та найкращу режисуру. Також кілька відзнак виборов Джокер. За головну роль у ньому Хоакіна Фенікса визнано найкращим актором. Серед жінок ця винагорода дісталася Рене Зельвегер за роботу у фільмі «Джуді». Премію «Бафта» небезпідставно вважають провісницею Оскара, адже вподобання американських кіноакадеміків досить часто збігається з думкою британських колег. Перше в державному медзакладі України у Закарпатському обласному кардіологічному диспансері провели унікальне оперативне втручання – кріоабляцію, лікування сердечної аритмії за допомогою холоду. Як відбулася перша операція? Далі в сюжеті. В коридорі Закарпатського кардіодиспансеру помітно нервує Володимир Росоха. Його дружину щойно забрали в операційну. Жінка перша в Україні, кому зроблять в державному закладі операцію з кріоабляції. Зривався ритм, і ми жили під постійним страхом інфаркта або інсульта. Слава Богу, що все добре, що і в мене не почався інфаркт або ще щось. Я надію, що буде все добре. Кріоабляція – сучасний метод лікування серцевої аритмії за допомогою холоду. Небезпечні процеси в серцевому м'язі нівелюють рідким азотом. Аби створити бар'єр для розповсюдження аритмії, лікарі роблять доступ у ліве передсердя. При цьому пацієнтка у свідомості. Пані, як ви себе почуваєте? Так. Добре, відпочивайте, зараз вечір. У вену жінки через стегно ввели спеціальний провідник. Через нього і азот. За процесом медики спостерігають через монітор. Із цих вен на серце потрапляють електричні імпульси, які заводять аритмію. Нам треба ізолювати серце від цієї патологічної активності. Зараз почнеться процес заморожування ділянки для ізоляції судини від серця. Операція тривала годину. Техніку виконання демонстрував лікар з Угорщини. Він виконує 400 таких операцій на рік. Це один з найпоширеніших методів лікування аритмії в Європі. Безпечний та ефективний. Я виконую ці маніпуляції вже 12 років. Сьогодні операція відбулася ефективно, успішно. Аритмія не повернулася. Кардіолог-аритмолог з Інституту Амосова Мирослав Петканич проводив операцію спільно з закарпатськими лікарями. Розповідає, збої ритму в серці можуть стати причиною серцевої недостатності і навіть спричинити раптову зупинку серця. Наразі частота даної патології фібриляції передсердя в популяції в цілому прогресивно зростає. У 2050 році кожен четверта людина на Землі у віці за 40 років буде мати дану проблему. Вдасться значно знижити ускладнення, які пов'язані з закономірним перебігом фібриляції передсердя. На Закарпатті така операція стала можливою завдяки гранту. Його надав регіону Світовий банк. Це 7,5 мільйонів доларів. Протягом кількох днів планують провести близько 10 операцій. Далі продовжать вдосконалювати навички складної маніпуляції. Сергій Ружицький, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на «Інтері».